Зараз робітники ЖРУ номер 4 зайняті заміною та утепленням труб водопостачання будинку номер 7А на 4-му мікрорайоні. Інша бригада білить та фарбує під'їзд будинку номер 2 по вулиці Пахолі. Вони вже встигли оновити 6 під'їздів будинку номер 45 та один під'їзд будинку номер 51 на 3-му мікрорайоні та два під'їзди 1-го Б-будинку по вулиці Пахолі. Добре, кажуть комунальники, коли люди небайдужі до своїх осель. Є мешканці, які стежать за приміщеннями, самі декорують стіни. В такі під'їзди люди заходять з радістю. Біля багатьох будинків затишно. Мешканці саджають квіти та облагороджують територію. Ми от це все варили, красили, все, от це все ограждення робили, лавочки, все. Також робітники ЖРУ номер 4 фарбують труби газопроводу та ремонтують покрівлі. Зараз працюють на будинку номер 8 4-го мікрорайону. Стан і покрівель, і стиків під'їздів непокоюють комунальників та мешканців. Воно ж гудить все, коли вітер піднімається, все гудить, все шуміть здесь. Шви, стикові шви, там от підскакувало все, і вода затікає, ті обої в углах мокрі, то дуру. Тільки от це одна проблема, не так. Жало б мене на життєво нету. Ремонт у таких місцях потребує відповідного обладнання та вправності. Комунальники знайшли варіант вирішення проблеми. Запросять на допомогу альпіністів. Залишилось тільки розпочати ремонт. Також одна з основних проблем – стан каналізаційних колодязів. Більшість забувається. І працівники ЖРУ номер 4 подають заявки на очищення до Луганськводи по 2-3 рази на місяць. Ті бігають і під самим окном, таке воніще, все. Вони кажуть, що це треба тільки водоканал. Ну і ми обращались до водоканалу, водоканал теж нічого не робить. І вже от год, і так, куди там, більше всі ями відкриті. От це саме у нас наболівший вопрос. Комунікаційні мережі засмічуються через те, що люки відкриті. Всього на території ЖРУ номер 4 їх 48. Вони загрожують безпечності людей та зменшують утепленість мереж у холодну пору року. Ще людини покоїть, що двори у них великі, мешканців чимало, а з дітьми погуляти вийти нікуди. У нас проблема сейчас, площадки детской нету, кому обращаться, с кем поговорить, как это все, что могли восстановили, что могли покрасили. За словами начальника ЖРУ номер 4, облаштування та ремонт дитячого майданчика не запланований у тарифах. Взагалі ЖРУ номер 4 працює з 2003 року. У колективі 30 чоловік. Окрім адміністрації, бухгалтерії та паспортного столу, тут трудяться двірники, ліфтери, слюсарі, покрівельники, зварювальники, маляри, штукатури. ЖРУ номер 4 обслуговує 18 будинків, а це 1580 квартир. Їх роботу ускладнює заборгованість клієнтів. За 6 років люди не заплатили за послуги організації 600 тисяч гривень. За місяць вони повинні сплачувати 82 тисячі. Сплачують 70-80%. Власники деяких квартир поїхали, і взяти з них борг поки неможливо. Іншим комунальники пропонують вирішити проблему. Жильці можуть заключити договір і виконати роботу за рахунок боргу. Це є подвійною допомогою ЖРУ номер 4, а люди не залишаються винними за послуги. Олена Тарасенко, Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».